Ну, от хто цілком задоволений новими розцінками, так це кредитори. Там називають нову тарифну політику в Україні, я цитую, вражаючим прогресом. Цього тижня постійний представник МВФ у нашій державі дав розлоге інтерв'ю. Каже, треба повністю завершити реформу і зрівняти ціну для населення та промисловості. Мовляв, система субсидій достатньо допомагає малозабезпеченим українцям.